Давай, пускай свои бульки. Где море бульок? Все? То, что дмухай. Не, еще дмухай, тут же есть. Не, дмухай, дмухай. Давай, я тримаю. Ні, ти розділяєш. Давай. Давай, встромлюй. Давай. Що, хоч половити бульки всі? Дмухай. О, яка булька. Не піймав. Давай, дмухай ще є. Дмухай ще. Дмухай. О, бач, тато скільки вибив. О, ще одна є. Все.